Всім привіт, народ, мене звати Юра. Вам буде цікава вся наша структура. Мій колега попросив написати цей друк. І ось послухайте, що відскочило від рук. Це присвячується нашому кебабу. Надіюсь, ви розумієте величність цього масштабу. Тож розпочну я з кухні цієї. Ви повинні відчути ідеальний смак їжі всієї. Пробіжуся скоренько я по всьому меню. Хочу показати вам булочну рідню. Перший із них величний розстав. Він у вашій підсвідомості зробить глибокий портал. Від нього ваші булочки підскакують. Його ніжна прижарене філе всіх сюди заманюють. Овочі, сир, майонез і трішечки м'яса. Це все ви отримаєте від продавця. Другим у списку буде кебаб. Йому не подобаються кілька нахаб. Вони кажуть, що це шаурма. На сонці хай горить їхня душа. Складається із самого ніжного м'яса. Овочі, сир, ну і соуси вищого класа. Все загортається в суперлаваш. Трішки підсмажений і він уже ваш. Французький хот-дог не такий, як звичайний. Різні в них приготування та й смак унікаль. Подейкую, що він французький настільки, що звук вежі чути без горілки. Гамбургери є в цьому фастфудному собору. З котлетою чи відбивною вже по вашому вибору. Для любителів сиру є також чизбургер. Самий смачний він тільки в четвер. Та я жартую, у нас смачно завжди. Скуштувавши щось у нас, ви вернете ще раз. Від ніжного смаку картоплі фрі. Ви відчуєте себе завжди у грі. Ось таке меню у фастфуді кебаб. Ой, там ще ж є величний чікап. Трошки підсмажене м'ясо і сир вас налаштує на хороший позитив. Зробивши один укус і відчувши його смак, ви відчуєте декілька хороших ознак. Запити цю всю смакоту можна раф кавою, також чаєм колою і самою смачною кавою. Шалений персонал, що сидить у віконці, готові взяти замовлення навіть при сонці. Смачно і швидко все вам приготують. Незабутні емоції точно подарують. Головні директори смакової ідилії, шефи Женька і Юра, капітани фастфудної флотилії. Також неперевершений персонал Міша, Света, Оля і тьотя Діана. Ця вся смакота самим Богом дана. Тож всі забігайте у фастфуд кебаб. Побажаю вам смачних і приємних витрат.